Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Ми підсумовуємо день, що минає, і розпочинаємо, звичайно, нашу розмову з засідання сьогоднішнього парламенту, де обговорювали депутати разом з представниками Кабінету міністрів України проєкт державного бюджету на 2016 рік і зміни до податкового кодексу. Нагадаю, було створено робочу групу, і зараз впродовж тижня депутати мають розглянути, вивчити, проаналізувати, внести корективи, зміни в проєкт головного фінансового документа. Ну а далі вже 24 числа будуть обговорювати у парламенті і, очевидно, будуть за нього голосувати. Знову ж таки наголошу, що сам особисто, ну, від корки до корки не можна сказати, але тим не менше дивився те, що звучало з трибуни. Ну, мало людей, якщо це так дипломатично висловлюватись, позитивно оцінювали цей проєкт. Було багато критики. Наскільки ця критика була обґрунтована, вмотивована, чи не було це під певними політичними контекстами, бо критикувати теж деякі політики використовують критику задля досягнення тієї чи іншої мети, чи є для цієї критики об'єктивні підстави. Зараз з цього розпочинаємо нашу програму. Я з задоволенням вітаю гостя нашої студії. Це Сергій Римаренко, доктор політичних наук. Пане Сергій, добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що завітали. 223-09-71. Ми працюємо традиційно у прямому ефірі. Наш телефон так само вже працює. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Ну, от виходить, дивіться, яка ситуація, парадоксальна на перший погляд, да? Професійний Кабмін, бо люди ж там, ну, не перший день, як кажуть, замужем, правда? Виносить проєкт бюджету, виходять депутати, знову ж таки, різні політичні сили. Хто в опозиції офіційній, хто ніби якби в квазі, да? І всі критикують. От чому так виходить? Ну, спочатку за формою. Давайте. Дійсно, минулу п'ятницю був представлений, ну, мабуть, остаточний проєкт бюджету до парламенту українського. Але, згідно бюджетного кодексу, цей проєкт мав бути представлений не пізніше вересня місяця. Для того, щоб депутати могли обговорити, внести зміни, погодити, не погодити. Натомість, ну, фактично тим, чим зараз вони оце впродовж цього тижня абсолютно будуть займатися, вірно, але за тиждень вони мають зробити роботу, яку мали б зробити за 3 місяці. Так. Друга частина, мабуть, ще важливіша. Зміни до податкового кодексу. Знову таки, згідно податкового кодексу, вносити зміни в податковий кодекс раніше, ніж за півроку до кінця календарного року, заборонено. Що ми маємо? Кабінет міністрів свідомо, ну, я не сказав би нахабно, але свідомо, порушує базові норми законодавства України, яке має, власне, він підтримати всіма засобами, які в нього є. І це мені от нагадує таке собі, ну, невеличке шахрайство. Оскільки дійсно в вересні місяці проєкт бюджету був внесений, в той же день він був відкликаний. Так, було. Тобто, він за, ніби був, да, якось... Так, ну, тобто за формальними ознаками начебто так. І це вже не перший раз, до речі. Минулому році була точно така історія. А все це започаткував сумно відомий пан Азаров, коли точно так же в вересні вніс законопроєкт, і в вересні в той же день його зняв. Тобто технологія вже відпрацьована, і той орган, вищий державний орган виконавчої влади, який мав би давати приклад дотримання законів, дотримання процедур, дотримання тих норм, які, власне, складають основу життя будь-якого держави, свідомо, несвідомо, скоріше всього свідомо, порушує базові елементи законодавства України. І що, власне, мають робити депутати? Я не є фахівець в бюджетній сфері, але чи може просто людина за тиждень прочитати отакий стос цифр, це ж не просто ви текст. Ви погоджуєтесь, навіть якщо там, пан Сергій, там деякі знають краще, раніше, гірше економічну ситуацію, так, і бюджетний процес, ніж ми з вами, нулі фактично, да, в цій сфері. Це ж правда, так?
З іншого боку, якщо депутат знає він матеріал, не знає, знає він на рівні пана Пинзеника, ну, або да, не знає його взагалі, відкриває і бачить, наповнення ресурси такі-то, джерела такі-то, було так, стане в два рази краще. Тут вже інвестиції, звідки брати, алгоритм дій, що до чого. То знаєте, навіть якщо він і не фахівець, він подивиться і гляне, так, і подумає, оце якісний варіант. Так. Якщо люди дивляться і критика на критики, критиці і критикою поганяє, як кажуть, то значить щось вже ж не так. Все не так навіть з іншого боку, такого глобального. От цей бюджет, який пропонується сьогодні парламенту, побудований на новій базі податковій. Ну, заборонено це робити, це з юридичної точки зору, а з практичної точки зору. От бухгалтери підприємств, організацій, інституцій з першого числа, як сьогодні сказав пан Луценко, будуть вішатися, тому що ну, неможливо просто це робити. І навіть технологічно. Так. І інше питання тоді виникає. Сьогодні знову-таки голова найбільшої фракції парламенту пан Луценко заявив, що бюджет треба враховувати на старій податковій базі. Угу. І що тоді виходить? Цей бюджет, який внесений в парламент, розрахований на новій податковій базі. А враховувати треба стару. А враховувати треба стару, то виходить, що цей бюджет нікчемний. Його фактично його немає. Абсолютно. Не відповідає він реаліям. Абсолютно, правда? Вірно. І більше того. Що ж тоді внесли? І більше того. 31 числа чи 30 числа, так, там 20 якогось останній день засідання Верховної Ради, знову почнеться шум-скандал, якщо ми не приймемо, то нас нікуди не візьмуть, все рухне і взагалі буде катастрофа. І депутати так, тут, знаєте, ще будуть змушені щось базі робити. Тут не хотілося б це говорити, але може рухнути все до того, ще як візьмуть, розумієте, в чому штука? Ну, воно так. В принципі, розумні економісти кажуть про те, що дійсно, якщо не прийняти закон про бюджет до 31 грудня, наступний рік – 1/12 від бюджету минулого року. Але ніхто не забороняє, як, до речі, минулого року було, внести вже зміни там після свят Різдвяних, 10-го, 15-го числа, небо не впаде на землю, ріки не потечуть туди, куди не треба. Ну, це так, це так. І знову-таки, нема чого, власне, говорити сьогодні, нема чого обговорювати. Все правильно. Отут якраз послухаємо зараз кращих глядача, тому що дійсно ви правильно сказали. Якщо воно одне інше не співпадає з іншим, не відповідає реаліям і тому, що є на сьогодні, то що можна обговорювати? Бо ці цифри можуть бути абсолютно... Абсолютно правильно. Звичайно, хотілося б, щоб воно в кращий бік було іншими, да, цифри, але ну, будемо ми бачити. Ми не такі ідеалісти. Ну, так. Да. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Ой, добрий вечір. Це Петро Київщина. Так. У мене таке питання. От чому в бюджеті закладено ріст економіки на 2%? Це прямо революційні. Це значить, поки ми досягнемо рівня вже Януковича Азарова економіки. Так. Але мене питання друге цікавить. На основі, чи є якісь розрахунки, в яких галузях буде цей ріст продуктивності праці, ну, ріст економіки? Чи це просто ці цифри, які на основі минулого року просто написано 2%? З другої сторони, якщо там ріст економіки 2%, то у нас, якщо ми бачимо зараз на ринку, у нас не є ізобілля продуктів, дефіциту немає ні в чому. Так. Якщо дійсно буде цей ріст, збільшиться виробництво, чи врахували підтримку виробників, куди вони дінуть? Наприклад, було минулого року, чи після минулого року виробили більше сільськогосподарської продукції, там цибулі і інших, вони ціни зменшили тільки виробника не підтримали, а навпаки його, так сказати... Ну, ми якби зрозуміли, да. Дякуємо дуже, пане Сергію. От так от, да. Чи є на чому розрахунки, чому саме два, до речі?
на чому це базується, ну і підтримка виробника тих сфер, грубо кажучи, які є, ну, ключовими, якщо так вже говорити. Так, прошу, будь ласка. Я думаю, що наш глядач, власне, відповів на це питання, коли сказав, що, очевидно, ці цифри беруться десь так зі стелі. Оскільки, якщо подивитися на бюджет цього року, ну, скажімо, індекс інфляції прогнозувався 16%, де-факто навіть 40% більше. Маленький зріст планувався економіки, десь, здається, 0,5%, натомість ми маємо мінус 20%. Можна написати 2% зростання економіки, можна написати 3,20%, але, власне, я не бачу реальних речей, якими підкріплені ці цифри. Оскільки говорити про те, що ми наблизимося до рівня економіки Януковича там через там 2-3-4 роки, ну це знущання просто. З іншого боку, я дуже чудово, і ви очевидно пам'ятаєте, коли пані Яресько говорила про те, що через 20 років Україна досягне рівня Швейцарії. Ну, дай Боже, звичайно, я дуже хочу, щоб Україна досягла рівня Швейцарії, але з темпами розвитку економіки, відсутністю економічних реформ, я про політичні навіть не згадую. От давайте зараз оцю тезу адресуємо нашим глядачам. Шановні, ви коли будете телефонувати і ставити запитання, будь-яка точка зору, просто оця теза 20 років рівня Швейцарії. От як ви ставитесь, що через 20 років, да, ми будемо мати рівень Швейцарії? Ну це ще теж дискусійні. Ну це пані Яресько, да, так. Ну, я ж кажу, я відштовхуюсь від того, що вона сказала. От вам як, да, взагалі, рівень Швейцарії, тут якби зрозуміло, але ж через 20 років. І ще ж не факт, що буде саме такий рівень, і саме через 20 років. Але, ну, змоделюємо, так? Да? А Швейцарія за цей час піде ще далі. Ну, тобто, от, коментуйте ще й цей момент, і буде вас цікаво послухати. Є глядач, якраз послухаємо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів запитати вас, у мене дуже коротке запитання. Скажіть, будь ласка, у проєкті бюджету на наступний рік, чи заплановано, скільки робочих місць планується відкрити в наступному році? А що стосується рівня Швейцарії, то я вважаю, що це залежить від того, хто буде цей рівень робити і якими методами. Дякую за відповідь. Прекрасно. Ключове питання. Ключове питання. Дійсно. Хто і як? Так, дійсно, це питання ключове. Оскільки будь-якій країні, яка намагається розвивати свою економіку, головне питання – створення нових робочих місць, натомість підприємств, які платять податки, забезпечують громадян роботою, і таким чином іде економічне зростання. Наскільки я розумію, конкретних цифр збільшення робочих місць в цьому бюджеті немає. І більше того, на це питання, власне, бюджет не дає відповіді такої навіть філософської. Пан Яценюк каже про те, що 20% зменшення економіки України пов'язано з втратою частини окупованих територій і так далі. І ніхто не каже про те, що і середній бізнес в силу цілого ряду причин завмирає. Про капітальні вкладення взагалі мова не йде. Угу. Інвестиції, зрозуміло, що не йдуть, і невідомо, чи будуть вони, чи не будуть, при відсутності практичних реформ. І оце головне питання. Будь-який уряд будь-якої країни, головне його завдання – створення робочих місць. Звичайно, що маленьке безробіття має бути для створення конкуренції робочої сили, але не йти так. Поясніть мені такий момент, от, будь ласка. Я пам'ятаю ті тези, коли говорили, ну, під політичними різними соусами, що там Донбас годує всю Україну. Так. Пам'ятаєте, так? Да? От 20% економіки втратили з причини от тимчасово окупованих територій. Ну, це так заявляє пан Яценюк. Я ж не кажу, що це ваша, да, якби теза, так. Да. Да.
От якщо подивитися ці окуповані території, там нема чого, в принципі, дивитися. Якщо взяти от мапу України, да, то виходить так, що от 20% і все настільки погано. А оця територія, вона як? Да? Тобто виходить так, що оцей, от, бо там же ж території Донецької, Луганської області не всі ж окуповані. Так, так, область, так, правда? Так. Є на мапі отакі, от воно так видно, правда? Будь-який залізти в Google, зразу видно. От воно окуповано. Зрозуміло, але там не настільки в порівнянні з усією Україною велика територія. Звичайно. І постійно на цьому робити акцент, да, то тоді виходить так, що те, що Донбас годує всю Україну, виходить, що це, ну, мовляв, якби і на правду скидається, правда? Ну, не якщо правда так же. Ні, не я правда просто... Це якби один я момент. Розумію, так. Інший момент, коли не створюються робочі місця, то, як сказав сьогодні міністр соціальної політики, колосально не буде доотримувати наступного року пенсійний фонд. А як він буде доотримувати, якщо податків не буде, асигнувань в пенсійний фонд? Якщо все буде в тіні, і налом, да, до кишені люди абсолютно будуть отримувати зарплату, не сплачуючи нічого, то ці пенсіонери, вони за рахунок чого тоді будуть жити? Повітря? Повітря? Чи станок? Чи станок? Друкарський. Дійсно, це... То про яку Швейцарію за 20 років? Да, це надзвичайно складна проблема. Те, що Донбас не годує і не годував ніколи України, це очевидно. Але ж бачите, як воно, правда? Я схиляюсь до точки зору, що, в принципі, я не маю на увазі окупацію, звичайно. Ну так, так, так. А те, що ті підприємства, які знаходяться на Донбасі, практично багато з них не працюють, частина з них вивезена до Росії, так, частина на металолом і так далі. Це навіть певний позитив. Оскільки, якщо в усьому світі, ну, базові підприємства – це вже п'ятий так званий переділ, Донбас і Луганська область – це другий переділ. Угу. Тобто це десь кінець 19 століття, коли 21 століття вже навіть забуло про такі технології, які використовуються ще в тих регіонах. Так. І якщо відбудовувати, а Україні доведеться все одно відбудовувати Донбас, коли він буде звільнений від окупації, то дійсно значно економічніше, угу, будувати нові сучасні підприємства, ніж модернізовувати, ніж модернізувати старі, оці старовизні ще якісь 19 століття підприємства. Звичайно, що це дуже непроста робота, це потребує величезних коштів. І якщо європейське співтовариство і світове співтовариство дотримується обіцянок виділити певні фінансування на відбудову Донбасу, ну тоді може щось якимось чином це буде зроблено, оскільки в Україні грошей, ну, так сталося, що не дуже багато. Тобто вони є. Оці тіньові схеми, конверти і все інше. Так вони ще будуть. Але до бюджету вони, ну, ми з вами до передачі говорили, доходять, що це мені нагадує 90-ті роки, так, да, коли оце так все було там той тому, той цьому. Так. Скільки ти отримуєш там 5 гривень, а сам ходиш так в зілі, да? Якщо будь-яка європейська столиця подивитися і на Київ, такої кількості дорогих машин не побачити не можна просто. 100%. Це якийсь такий когнітивний дисонанс. Зарплати мінімальні, а машини за сотні тисяч євро їздять кожної секунди, навіть я не хвилини. Я таких, такого скупчення, таких великих так автомобілів, саме от так великих, да, за так формою, не бачив абсолютно в жодній країні, де був, або ну, побував трохи, розумієте? Президент якоїсь корпорації, чи там голова правління банку, зрозуміло. Але не те, що от на Хрещатики, а сьогодні, що ви теж саме бачив, що і кожен день. Я в Японії таких Тойот не бачив так на вулиці. Так, Тойот в Японії. Так. Послухаємо глядача, а далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Петро. Мене б хотілося таке питання. Ви згадували Єрецьку, сказала, що за 20 років ми будемо в Швейцарії. Так. А на мій погляд, що
це буде не менше з такими темпами, як ми зараз йдемо. Це буде не менше, чим 200 років. І наступне. Наступне, як ви бачите, коли ми повернемо Донбас. Мені це мій погляд, що Донбас нам не бачить, як сніг у шиї. Ну, у мене все. Ну, це ваша позиція, да, ваша думка. Да. Прошу, будь ласка, пане Сергію. Єдине, що я можу сказати, коли ми повернемо Донбас, не скоро. Не скоро? Не скоро. Так. Точно так же можна говорити про Крим. Оскільки Крим, ну, суто технічних речей, війна, АТО, відсутня, власне, стратегія повернення цих територій. Навіть останні події останніх місяців, торгова блокада Криму, енергетична блокада Криму, це, власне, була ініціатива громадськості. Кримських татар, суспільних організацій, а держава, як інститут, так, власне, робила вигляд, що нічого не існує. Якось воно само, можливо, розсосеться. І тільки нещодавно прем'єр-міністр заявив, що необхідно впровадити певні секторальні санкції на Кримський півострів, але без електрики і ще там деяких невеликих речей. І якщо відсутня стратегія... З точки зору політтехнологічних прийомів, да, воно, в принципі, логічно. Так, не може влада, логічно, навіть якщо логічно. Влада... Десь дотична, а я більше, ніж переконаний, що не може бути нічого, так би мовити, з неба, правда? Так, то офіційно так. Причепитися не можна. Так. Як і Росія, да, заперечувала, так, що є російські війська, ну, а Путін вже... визнав. Да. Так. І Столтенберг про це чітко сказав, так, зустрічаючись з президентом України. Так, але з іншого боку. Так. Світове співтовариство... вело давно вже санкції проти Росії. Так. Натомість Україна, яка, ну, найбільше, мабуть, всіх зацікавлена в санкціях, буквально до останніх тижнів санкції не вводила. Більше того, існує закон про спеціальну економічну зону в Криму, який, власне, є такою чорною дірою. Ну, прем'єр сказав, що вже з нового року не буде ні торгових, ну, ні там відносин, нічого. Два роки треба було для цього. Ну, причому так, цей закон був прийнятий ще парламентом минулої каденції. Ну, так. Що дуже цікаво. Ну, так. І якщо держава просить, вимагає від світового співтовариства підтримати її, в тому числі економічними санкціями, а сама, власне, робить вигляд, що нічого не відбувається, то це питання теж до держави. Чому ми просимо, вимагаємо від когось нести певні економічні втрати, а самі цього не робимо? Якась там, знаєте, паралельна є гра. Ну, не гра, а очевидно, паралельна якась очевидно політика є. Тому що Європі невигідно, зрозуміло. Але звичайно, їм з точки зору геополітики, так, забабахати ці санкції, так, набагато, ну, легше, грубо кажучи, чим це зробити в Україні. Так, звичайно. Перше, ми... але все одно, поруч, якщо, да, вже, якщо вже держава, ну, є державою, то робіть вже це по-державному. Ну, логічно. Пане Сергій, зараз перерваємося на невеличкий анонсик. Після нього ми продовжимо нашу програму. Вже після анонсу долучайтеся до нашої дискусії. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, доктор політичних наук Сергій Римаренко є гостем нашої студії. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. От в контексті бюджету, от щойно в анонсі прозвучала інформація, а це дійсно дискримінаційно, бо по-іншому ж ніяк до цього не поставився. Тобто зі столиці і так виривають, грубо кажучи, на користь національного бюджету 60% ПДФО, 40% залишають. Так і ще хочуть єдиний податок там накрутити, і ще практично 2 мільярди. Ну, а потім, а дороги, да, а столиця – це є столиця все ж таки. А тут своя специфіка. Ну, то все, по-іншому все.
То як оце прокоментувати, прошу? Ну, це можна дуже просто прокоментувати. Це є бюджетна децентралізація, як говорить пан Яценюк. Тобто залишати в місцевих бюджетах ну, майже все, що вони заробили. Ну, це жарт, звичайно. Ситуація з Києвом дійсно непроста, і вона виникла не сьогодні. Практично будь-який міський голова за останні років 15 говорив про те, що це дискримінація саме для Києва. Вилучаються величезні кошти. В цьому році, здається, 6 мільярдів. В минулому році, якщо я не помиляюсь, біля 12 мільярдів вилучалося до центрального бюджету. Це при тому, що Київ несе функції столиці, яка зафіксована відповідних законодавчих актів. І ця функція теж є основою для певних субвенцій, оскільки ну, гроші потрібні на ці функції. Натомість, дійсно, попри заявлену бюджетну децентралізацію, йде вимивання коштів. А оскільки Київ ну, є специфічним містом, не тільки столицею, то дійсно величезні суми вони йдуть у державний бюджет. Тут єдине, що така є деталь, що ну, Київ знову-таки специфічний в тому сенсі, що практично всі офіси, центральні офіси найпотужніших компаній в Україні зареєстровані в Києві і податки платять в Києві. Хоча само виробництво може бути у Львові, у Дніпропетровську, там, в Одесі чи будь-де. Але все одно це є неприпустимо. Коли попри бюджетну децентралізацію знову-таки вимиваються величезні кошти, і дійсно дороги, довкілля, охорона здоров'я, метро, врешті-решт мости через Дніпро – це величезна проблема. І Київ самотужки навряд чи зможе це зробити, оскільки це дуже великі кошти і їх просто нема. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Я по деяких заявах сьогоднішнього дня пройдуся, а ви прокоментуєте. Щодо тези пана Розенка щодо пенсійного фонду, надходження там зменшиться просто капітально, це я вже згадував. Тепер щодо цього 3-мільярдного боргу перед Росією. Пан Пензенник сказав, що він має бути реструктуризований. Є інформація від депутатського загалу і від деяких представників Кабміну, що взагалі його сплачувати сенсу немає. Бо Росія, коли відтяпувала Крим, вона розуміла, що там скільки? Ну, 300 мільярдів, да? Сума депутатів. Називалася, а тут 3. Да, 303, 3300. Ну, справа не така проста. Угу. Останній рік і депутати, і очільники Кабінету міністрів говорили в один голос про те, що це є не суверенний борг, а це є комерційний борг. Угу. І таким чином держава Україна може не сплачувати цей борг. Так. Оскільки це не державний, а корпоративний борг. Так. Навіть були намагання звернутися до арбітражу Стокгольмського для розв'язання цього питання. Сьогодні надійшла інформація про те, що Рада директорів Міжнародного валютного фонду визнала цей борг суверенним боргом держави України. От так. Тобто це державні зобов'язання, які вона має виконувати. Інакше, ну, інакше дефолт. Дефолт. І втрата реноме і так далі. Дійсно, вже в цьому році були намагання домовитися з Росією. Пан Сергій, я не знаю, наскільки на дипломатичному рівні це все і як це все відбувається, хоча особисто знайомим з кількома екс-міністрами закордонних справ і спілкувався і отак, і до ефіру, і після, і просто. Там своя специфіка ведення подібних розмов, ну треба звичайно. Це все відчувати і знати. Але тим не менше, ну якщо, ну сьогодні Путін визнав, тут якби далі нікуди не треба ходити, да? Гадалки, як кажуть, не ході. Ну, Крим-то відтяпали, це вже очевидно, і німому, і сліпому, так. Правда? Ну, це ж гроші шалені, так. А тут вони наполягають, давайте нам 3 мільярди. А 300 мільярдів, які вони відтяпали, а? А чому держава України не звернулася до суду ООН, так. До Гаагського трибуналу, з повернення активів, які були, ну, давайте відверто говорити, вкрадені? Ну, так!
А держава Україна цього, очевидно, не робить в силу незрозумілих мені причин. Навіть суто комерційні речі, ну, скажімо, там Укртелеком. Відділення, які знаходяться в Сімферополі, в Ялті чи будь-де. Це комерційні об'єкти. І знову-таки, згідно міжнародного права, будь-який власник, в якого незаконний спосіб була віднята його власність, звертається до міжнародних судових інстанцій. Я не чув, що пан Ахметов якимось чином звертався чи до Стокгольму, чи до Нью-Йорку, чи до Страсбурга, чи інших. Я, можливо, помиляюся. Але держава, як держава, дійсно має захищати свої інтереси. Навіть ну, елементарно вишки Бойка відомі. Чорноморськ нафтогазовидобування компанія. Так. Величезні запаси нафти, газу. Чому не звертатися до міжнародних судів? Ну, ви правильно говорите, це ж не лише о території як це така, звичайно, це купа різних речей, пов'язані з цією територією, на цій території, біля цієї території. І все це шалені гроші, от в чому штука. То 3 мільярди там, як кажуть, знаєте, відпочивають в порівнянні з тією сумою, яку ми втратили. Донецька, Луганська області, оці території тимчасово окуповані. Найсучасніші підприємства, які там знаходилися, вивезені на територію Росії. Патронні заводи, заводи точного приладобудування, машинобудівні заводи, сучасні. Так, так. Те, що не потрібно нікому, про що ми вже говорили, просто було поїздано на металолом і зникло. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. До вашого гостя три коротеньких питаннячка. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому саме наша не свята трійця, я маю на увазі Яценюка, Порошенка і Гройсмана, так не любить киян та місто Київ? Чому вони своїми проєктами його знищують? Це перше питання. Друге питання. Як ви вважаєте, може нам саме варто з нашим сусідом прийняти опит у росіян і здати в оренду Донбас років на 10. Хай саме Путін з ним там впорається і побачимо, як він з ним впорається. І третє питаннячка. Ось ви кажете, що саме наша влада не звертається до Гаазького трибуналу там, та до інших міжнародних. А може пан Порошенко якісь відка від Путіна має в Липецьку? Тому і не звертається ні за... Шановні, ну третє, це таке у вас напівоціночне судження, знаєте. Воно то може, а може і не може. Тут, знаєте, так от воно якось. Щодо не люблять Київ, отут вже не посперечаєшся. Бо так, оці всі речі, які так називаються, вони ну, про це якби свідчать, да, якби ми то хотіли чи не хотіли. Там не звертається відкати, не відкати, це, знаєте, це дійсно оціночне судження. І щодо того, в оренду Донбас, ну теж так сформульовано цікаво запитання. Справа вся в тому, наскільки я читаю вже не перший день, да Путіну воно не потрібно, абсолютно, в принципі. Що стосується трійці, мені здається, що це було б дуже просто. Звинуватити президента, прем'єра і голову Верховної Ради в тому, що Київ втрачає свою ауру, свій дух, свою таку неповторну красу. Чому, якщо нема гарячої води? Так. Винен президент, прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. То. Якщо дороги не відремонтовані, винен президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради. Звичайно, доля істини в цьому є. Але є міська рада, яка обрана киянами. То. Є міський голова, то, який обраний киянами. То. Є районні адміністрації, які призначені, звичайно, але теж відповідають за певні сегменти. Пане Сергію, от знаєте, до кого завгодно можна що завгодно говорити, до мене це мізер, можна сказати, що я колись, працюючи на телеканалі «Київ», був адвокатом міського голови чи Київської міської ради. 30 разів до них можна апелювати і звертатися, якщо грошей немає.
Ну, от люди стануть і скажуть, ну, от дивіться, да, оті цифри, які я навіть називав, да, ну, от якщо воно в мінус і в мінус б'є, ну, за які так, ж, так, вибачте за непарламентське слово, так, шиши, оце так, все будувати і це все так розвивати, от правда? А давайте подивимося на це питання з іншого. Ну, давайте. А що є головною цінністю, матеріальною цінністю Києва? Земля. Так. Яким чином ця земля впродовж всіх каденцій, всіх міських рад і практично всіх голів розподілялася? Ну, так, так. Очевидно, як. Ну, так. І якщо навести порядок навіть в цій маленькій от галузі землевідвід і землекористування, то, ну, якщо його не забирає центральний уряд, то цих коштів буде цілком достатньо для того, щоб і дорогу ремонтувати, і, можливо, навіть добудувати оцей міст на Троєщі. Натомість це тоді виникає конфлікт інтересів, бо, ну, чого гріха таїти, дуже багато депутатів є пов'язані з цією земельною, будівельною, не хочу сказати мафією, але корпорацію монстрів, так? Так, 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 так. І в силу різних причин лобіюють певні проекти, які звичайно віддаються не за ринковою ціною, а за ціною, ну, там, скажімо, от цієї студії, земельна ділянка десь тут на Печерську чи на Оболоні, чи будь-де. Тобто міністр фінансів, місцевий міністр фінансів київський, керівник департаменту фінансів, департаменту фінансів, має зрозуміти дві речі, як будь-який міністр фінансів, місцевий чи центральний. Так, так. Всі крадуть і грошей нема. А якщо грошей нема, а вони реально є, так, то що треба пункт перший, всі крадуть, звести до мінімуму. Звичайно, я далекий від я не про керівника департаменту фінансів. Я думаю, він це все прекрасно розуміє. Звичайно. Але працювати людина хоче просто, розумієте? Залізе в такі нетрі, що просто його або з'їдять, або з'їдять. Так. Тобто тут, знаєте, два варіанти. Або його з'їдять, або його з'їдять. Ну, якщо да, це, як ви сказали, не хочу говорити, мафія. Правильно. Правда? Правильно. Мафія безсмертна, як да, кажуть. От тож. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, є в нас глядач. Прошу, будь ласка. Ну, здравствуйте. Слухаємо вас уважно. Ну, сначала, как коренному киевлянину, хотелось бы сказать гостю. Вот я, например, не работающий пенсионер, и вот то, что вы перечисляли, значит, там горячая вода и, значит, многое другое. Так. Так, значит, вот я хотел бы, чтобы после того, что повешу трубку, сказали, что мои действия какие должны быть. Если я, значит, плачу, то есть я выполняю свои обязанности перед поставщиком услуг, а они не выполняются. Значит, безусловно, что не моя вина в этом, а власти, которая не контролирует. Так. И Кличко, и так далее. То есть так, это сейчас стало модным говорить, что знаете, кого выбираете. Понимаете, я их не выбирал, потому что если вы вспомните, какое количество вообще пришло на выборы, вы поймете. Дальше, вот таких, как я в Киеве, от коренных киевлян, которые там в пятом-шестом поколении вот на студию звонят, осталось по пальцам можно пересчитать, сколько настоящих киевских семей осталось. Так. Кто на кладбище, кто за границей, кто сидит тихо дома и умирает практически. А теперь я хочу просто вам для справки сказать. Вот сегодня случайно было шапочное знакомство с львовянином, который уже 7 лет живет в Германии. Вот что говорят наши соотечественники, именно украинцы, которые проживают уже там до десятка лет в Германии. Так. Что Украина, в общем-то, агонизирует уже. То есть, ну это чисто, так сказать, это домашняя немецкая философия наших бывших соотечественников, что есть, как сейчас говорят, договорняк, есть сговор, значит, мирового правительства с Путиным, и что Украина, в общем-то, практически так вот, даже при оптимистическом прогнозе, просто находится в агонии, доживая последние годы. Благодарю, прокоментируйте, пожалуйста. От себя я ничего не добавил. Дякую дуже. Пане Сергію, прошу, будь ласка. Ну, я не певен, що це якась така світова змова разом з Путіним проти України. Україна, на превеликий жаль, тут можна частково погодитися з нашим телеглядачем. Ну, така країна, яка власне, не бачить шляху, яким треба йти. От
Давайте просто поміркуємо, що чекає Україну через 20 років, якщо абстрагуватися від точки зору пані Єрейського про Швейцарію. Що я не хотів уточнити. Так, так. Якщо як Швейцарія, то тут можна спрогнозувати. Слава Богу, правда? Да, це слава Богу. Але для того, щоб Україна чи наблизилася хоча б так. Я можу так зараз прогнозувати за 5 секунд. Дивіться, як воно буде. Якщо років ще з 2 отака ситуація буде продовжуватися або буде погіршуватися, то батьки почнуть своїм дітям говорити, ти вчись краще, навпаки, будуть стимулювати більше. І будуть орієнтувати туди. Абсолютно. І все закінчиться тим, що оці, які зараз рулять процесом, вони там вже будуть. А діти, які наші діти, туди поїдуть, вони їх там знайдуть. Ну да. І от коли от наші діти, знаючи, скільки нервів витратили їхні батьки, знайдуть отих, то тут я якраз прогнозувати не буду. Поставлю отак от три крапки, да. І на цьому буде три крапки. Можливо. Отак воно буде, можливо, пане Сергій. Можливо. Тому що дійсно, практично 25 років Україна незалежна держава. І 25 років я, принаймні, і ви, і всі громадяни України чують один рефрен. От трошки треба почекати, затягнути паски, а далі буде добре. Мене цікавить, коли ж це далі? От то ж воно. Де оцей от так от хоч помацати, да? Де ж це далі? От згадайте. 17-й, 18-й, скажіть хоч через 20 років. Але впевненості ж немає, що саме через 20 буде не гірше, ніж в нас згадайте, зараз. Згадайте. Ми ж тенденцію бачимо, як воно йде. Пане Микиту Хрущов, наше покоління людей буде жити при комунізмі. Ну, давайте згадаємо пана Горбачова. До 2000 року кожна сім'я буде мати свою квартиру. Давайте згадаємо вже нинішніх українських президентів про те, що от трошечки-трошечки і все буде добре. Але треба паски затягнути, тому що, ну, криза, війна, відбудова після війни, а там ще щось, якийсь катаклізм, але треба затягнути паски. Є один телеканал, популярний ведучий, і на телеканалі до оригінальної програми його вечірньої, да, йдуть повтори його шоу, які були з 2005 року. Угу. Ну, там, звичайно, у мене, як у професіонала, там свій погляд на ці речі, бо там є такі люди, яких вже і в живих деяких немає, і говорять вони про події давно, як кажуть, минувших днів. Але яку передачу не вмикну, і хто біля мікрофону стоїть, Україна перебуває в глибокій економічній кризі. Знаєте, 2007-й так. Риторика така, 2006-й вона така, 2010-й вона така, 2011-й вона ще гірша, бо президент був вже ж той, який вже не президент, правда? Ну, якщо подивитися назад, ну, якщо тоді була глибока економічна криза, так як же ж можна ситуацію економічно назвати зараз? Катастрофа. Економічна катастрофа. І знову-таки, от повертаючись до моєї оцієї тези, нам пропонують практично все життя бути з затягнутими пасками з надією, що колись може... Ну, да. Щось зміниться, от коли ми всі будемо працювати, створювати там нові робочі місця, будувати заводи, ракети, пароходи, і може колись оцей пасок трошечки можна буде розстібнути. Так. Я не є ідеаліст. Але оця філософія, яка пропонується громадянам практично незалежно від уряду, від політичного режиму, давайте жити з затягнутими пасками. І держава буде допомагати субсидіями, там, льготами чи чимось іншим, копійками. А чому, власне, люди мають все життя? Все життя. І діти, очевидно, не дай Боже, хоча... Ну, діти, вони знайдуть собі вихід із ситуації. Я вам кажу, як воно терпіти, буде. Терпіти, терпіти і терпіти. От я цього не можу зрозуміти. Натомість... Діти зараз розумні, знаєте? Так, так. Вони з пасками затягнутими жити не захочуть. Ну, далі. Да. Вони вчать англійську мову. Вони просто хорошо, ну, добре намагаються вчитися. Це правильно.
Вони багато чого хочуть, і вони знають, що в них є така можливість, так. бо в них є бажання. Так. Ніхто їм це бажання не відрубує. А натомість... А якщо в них немає можливості, вони будуть шукати просто, де в них ця можливість з'явиться. Правда? Значна частина, ну і українці в тому числі, звикли до такого патерналізму. Держава мені зобов'язана щось. Так, якщо я пенсіонер, держава зобов'язана це так. платити мені мою пенсію. Якщо я такого от, ну, віку середнього... І то не держава зобов'язана, а працюючі люди так, своїми так, податками так, так, зобов'язані, бо так. Це, ну, це перерозподіл це просто. Ну, так воно да. так, але працюючі Звичайно. Працюють. І, до речі, тут... Утримують пенсіонерів нинішніх, а колись наступні працюючі будуть утримувати, так. грубо кажучи, нинішніх Але працюючих. Ситуація дуже складна. Немає державних один фінансів, так? Зараз... Є гроші платників так. податків. Один працюючий, двох пенсіонерів. Так. Через кілька років демократи кажуть, буде один до одного. Так який бюджет це витримає, власне? Якщо, а як в тіні ще все піде? А якщо все в тіні все це буде, і є в тіні значна частина. Тобто ситуація... Да, послухаємо глядача. Щодо того, що людина каже, я плачу за все справно, то чи це моя вина, що там десь якоїсь води звичайно, чогось немає? Звичайно. Зараз ми про це поговоримо, послухаємо глядача, і ви додасте відповідь на це запитання вже до своєї от відповіді на наступне запитання. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Це знов Тетяна Київ. Прошу, будь ласка. От щодо нашого київського бюджету і взагалі от коштів, ми весь час якби звертаємо увагу на плату за газ, за теплову енергію, за гарячу воду. А от забули за такий платіж, як прибудинкова територія. Величезні гроші, які невідомо куди падають. Не можна знайти. Я свого часу зверталася до ЖЕКу, мені там відписки писали, розписували. Але ви знаєте, якби ж щось робилося двірників в ЖЕКах, це щитані люди. Це люди приїжджають із села, які живуть тут у консьєржках, за копійки, вони по 200-300 гривень там віддають працівникам ЖЕКу, тільки за те, щоб їм отут от сезон якийсь протриматися. Тоді те школу зібрати, тут вони макулатуру збирають, пляшки, там, желізо, все, що можна, ну, людям якось виживати. То претензій нема ні до кого. Нічого не виконується майже. Я не кажу за ті лампочки, за все. Ну, ви і так це все добре знаєте. Та прекрасно, бо живемо ж тут же ж, ну, а де ж ще як. І все це бачимо, звичайно. Дякуємо, пані Тетяна, за дзвіночок. Прибудинкова територія або там утримання будинку. Як так по будинку, як, знаєте, а кинуть? Там серйозні суми. І подекуди. Там серйозні суми, по-перше. Де воно, да, дівається? А по-друге, абсолютно непрозорі і незрозумілі тарифи. Не тільки на гарячу холодну воду, це вже притча в ризиця. Ну, так. А ті ж прибудинкові території, ремонт чи прибирання в під'їздах до будинку, ліфти. Ну, кожен киянин, мабуть, кожен день стикається з такими проблемами. Або ліфт не працює, або десь двірники не так працюють, і все інше. Тут питання, як на мене, надзвичайно складне. ЖЕКи – це монополісти. Яким чином ці тарифи, в тому числі і прибудинкові території, оформлюються, ну, мабуть, знає там 2-3 особи, які наближені к цим формуванням цих тарифів. Чому я не лізе, маю на увазі. Так. Так? І звідси випливає ще одна надзвичайно важлива річ. От двірники, ну, так, якщо двірник отримує, не знаю, там, ну, 1500 гривень, чи 2000 гривень, ну, знайди особу, яка буде працювати на такі гроші. І це питання, знову-таки, і ціноутворення, і зарплати. Оскільки прожитковий мінімум, здається, 1360 гривень сьогодні, і він не переглядався 15 років.
Я не кажу про рівень інфляції, про те, що долар в три рази підвищився, про ціни, які зростають щомісяця. Ні, була б моя як воля, можна я вам скажу, за 1300 гривень? Була б моя воля, якщо б була б, ну гіпотетично, я б оце 1360. От тільки хтось рота відкриває, зразу йому 1360, ну, да. І обрубується повністю. Всі картки, гол там так, і так, будь-які так. Да, забираються, все ізимається, як кажуть, повністю конфісковується. На тобі 1360, автомобіля нема, звичайно, нічого. Щоб громадський транспорт, знаєте, ну, там, пережечі, там, звичайно, я розумію. Да. Але лише в такому випадку людина би, знаєте, людина, коли на власній, як кажуть в народі, шкурі, да, не відчує, що воно таке, вона в житті ніколи і теоретично не зрозуміє, що таке 1300 гривень. Ну, всі теоретики, оскільки дві паралельні реальності. Основна маса населення і малесенький такий сегментик ну, цього політичного класу, це який, так. Власне, існує. У нас дві хвилини до закінчення, і є глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо вас уважно, ви прошу. Ви не чуєте, да? Так. Хвастів, Київська область. Прошу. От зараз за мінімум говорите, а ви вважали, скільки людей в нас зараз, де не можуть навіть заробити цей мінімум. Хтось по селах поїздив, Поліська зона, потім маленькі районні центри такі, де людині заробити навіть цих 1300 рублів. Все стоїть, все лежить, і ніде ніякого розвитку, програми, нічого нема. Децентралізації ніколи не буде, то просто перекинуть гроші і скинуть відповідальність зверху донизу, все. Щоб умити руки. І сьогодні не прем'єр, не президент, не голова парламенту до цієї справи не будуть мати ніякого відношення. Ми сьогодні за бюджет, за все говоримо. Ви ну посчитайте. Лівий спирт 5 мільярдів в рік, бурштин. 5 мільярдів. Ну це ми знаємо, якраз ви все те говорите, на чому, в принципі, мала б базуватися ну, дохідна частина. Тобто, де треба розчищати оці стайні і виводити це все на гора. А щодо там поїздили, не поїздили, а, як сказав глядач, скинуть гроші на місця і хай там, так якби скинули. Якби тоді скинули. Ми б знали, з кого вимагати, правда? Відповідальність є, а грошей поки що і нема. Так отож. Ну як без грошей можна реалізовувати це все? Як хочеш. А заявляють, що гроші є, все нормально. Через 20 років будемо жити як в Швейцарії. Це, мабуть, головний я висновок, все головна я все точка зроблю. Зору. Хоча не впевнений на 100%, бо всі ми під Богом, правда? Ну да. Я все зроблю, щоб дожити через 20 років, а пам'ять в мене, ой-ой-ой, згадаю усім тим, хто так. Сьогодні про це говорить, оце згадає, якщо вони доживуть. Дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую. Дякую за активність всім нашим глядачам. Сергій Римаренко, доктор політичних наук, був гостем нашої передачі. Ми зустрінемося з вами завтра. Дякую вам ще раз за таку активність і щастинам усім.